Події Євромайдану 2013 року дали поштовх українцям до створення громадських організацій та активної громадянської позиції. Прагнення до незалежності, змін у суспільному житті на краще, здається, живе в кожному українці та виражається у всіх сферах нашого життя, особливо у молодого покоління. Так, одним з прагнень є розвиток вітчизняної економіки, зважаючи на ті події, які відбуваються в країні, а саме не працювати на когось, не виробляти те, що інші, а створювати власне. Так, у нашій країні з'явилось таке поняття як стартап, але не одразу. Першопроходці на Буковині створювали власну справу, що називається помацки, не маючи досвіду конкретних схем розвитку свого бізнесу. Тож, як починалося зародження стартапів у Чернівцях? Ідея була досить проста. Зараз цей напрямок бізнесу називається аутсорсинг. На той момент в Україні такого поняття не було, принаймні в Чернівцях. Ми спробували зробити компанію, яка працює в Чернівцях і пропонує послуги. На той час ми не знаємо, як воно називається, це була якби робота через інтернет. Тобто інтернет дав можливість людям, будучи за багато тисяч кілометрів від свого роботодавця, виконувати свої функції, розуміти один іншого. Цей процес він був трошечки менш ефективний, ніж живе спілкування, але за рахунок економічної різниці, тобто він мав сенс як і для західних компаній, так і для нас, людей, які працювали тут. Пізніше, в 2008 році, я став головою Української федерації молодих лідерів підприємців, тобто і в цьому процесі краще зрозуміли, які у молодих людей ілюзії, як вони бачать підтримку свою. На початку багато людей просто зверталися, думали, що їм просто дають гроші, і вони їх можуть на свій розсуд витрачати, таким чином розвивати свої підприємницькі можливості. Ми почали створювати тренінги, різні можливості для того, щоб людям покращити свої власні навики комунікації, роботи в команді і таке інше. Тобто це досить такий складний процес, і я в ньому вже приблизно 15 років залучений, і це допомогло через колег в нашій міжнародній молодіжній палаті зрозуміти, що таке стартапи. Пан Володимир теж пригадує започаткування власної справи. Зізнається, що тоді це було щось нове та надзвичайно захоплююче. У мене було там декілька робіт, я змінив кілька компаній, от, і потім десь, здається, там в 2009 році чи в 2013 році, а ми з дружиною почали інший бізнес. Ми почали, можливо, зараз його можна було б назвати стартапом, тоді ми таких слів не знали. Ми почали такий дропшипінг товарів з Китаю. Ми купляли товари в Китаї, продавали їх тут, це все через інтернет, допомагали людям доставкою. Там через якийсь час ми продали компанію, і ми тоді задумалися, а що далі робити. І в нас було дуже багато інструментів уже нароблено, там інструментів для ведення бізнесу, для оптимізації бізнесу. І тоді ми вирішили один з інструментів перетворити в компанію. Коли ми перший бізнес починали, це було дуже страшно. Коли ти працюєш на компанії, в тебе є непогана зарплата, і тут тобі потрібно кинути компанію і починати, і ти хочеш заробляти хоча б стільки ж, скільки тобі платить велика компанія, починати самому і залучати гроші, щось продавати, робити, це було дуже страшно. Коли, наприклад, ми відкриваємо ресторан, ми знаємо, як ми будемо получати гроші, що ми продаємо, там, за скільки, яка там маржа і так далі. Коли ти стартап ти робиш, ну, таку організацію, ти насправді не завжди знаєш, що твій продукт куплять, ти не завжди розумієш, що це куплять. Це більш це організація, яка якраз шукає той продукт, який куплять. Тому це не варто, ну, малий бізнес не можна називати стартапом, і не кожен малий бізнес цим є. Ну, це є різна ідея. Так, за роками у Чернівцях почали з'являтися стартапи – новостворені компанії, які знаходяться на стадії розвитку і будують свій бізнес на основі нових інноваційних ідей або на основі технологій, які нещодавно з'явилися. Відтак, такий напрямок діяльності почав користуватися популярністю серед молодих людей, які бачать свою майбутню професію і власний бізнес в IT-сфері. Адже технології стрімко розвиваються і стають невід'ємною частиною нашого з вами побуту. Для меня стартапер – это тот человек, в первую очередь, который создает инновационный бизнес, создает что-то такое, чего не было до этого. Потому что тогда, в принципе, какое отличие стартапа от бизнеса?
Действительно, стартап — это когда ты создаешь что-то новое, что-то уникальное, для чего еще нет рынка, ты идешь на гигантский риск, ты собираешь просто сумасшедших людей вокруг себя, которые действительно стремятся, хотят создать что-то крутое, и в конце концов вы создаете продукт, который, возможно, в будущем перевернет мир, так как когда-то перевернул мир Тесла или Форд. То есть это отчаянные ребята, которые хотят поменять мир, как по мне. Перший стартап ми придумали разом з моїм другом, з Димом Бойчиком. Ми їхали просто в маршрутці і бачили, як минають машини на литовських номерах. Нам прийшла ідея, от якби появився в Україні закон, за яким можна би було їх розмитнити, створити таку платформу, за допомогою якої людина реєструється на сайті, подає всі документи, і ми займаємося розмитненням цього автомобіля. На даному етапі він знаходиться ще в стадії розробки, так як ми очікуємо на законодавчу базу. Як тільки з'явиться закон, за допомогою якого це можна буде зробити, стартап отримує зелене світло. Зараз, в даний момент, я працюю ще над одним стартапом. Ну, деталі поки що не можу розказувати. Він найближчим часом буде запущений. От. І паралельно працюю над хакатоном. Микола з Таною нещодавно стали ще й організаторами форуму для молодих розробників, працівників різних галузей, які працюють над створенням певного продукту або вирішення конкретної проблеми. На жаль, поки хакатони не дуже поширене явище в Україні, але саме такі заходи об'єднують молодих спеціалістів у команди по створенню власних стартапів. Івенти – це дуже класна штука. Той хакатон, який там Таня провела з Миколою Коропом, супер. Вони зробили все класно, вони підготувалися. І мене хакатон здивував, команди були дуже сильні, вони дуже креативні були. Ну, хакатон у них дійсно получився. Це одне з головних преимуществ хакатону. Возможно, не всі проекти потім вистрілять. Возможно, не всі проекти превратяться в крупний бізнес, во второй Google, в третій Apple. Но мне кажется, что самое главное — это то, что ты там можешь найти свою команду, ты можешь найти потенциальных инвесторов, ты можешь найти лучших друзей, ты можешь найти тусовку, с которой потом тебе будет приятно проводить время. Это куча очень интересных, очень классных знакомств, потому что мало кто из людей готов на себя опять же взять ответственность, чтобы прийти и создать какой-то проект, показать этот проект и потом нести ответственность за последствия после того, как ты презентуешь. Ты можешь опозориться, ты можешь не успеть вообще ничего показать. Ты можешь не успеть собрать команду. И, в принципе, поэтому многие боятся регистрироваться на хакатон. Те ребята, которые пришли, большинство из них очень талантливы, они реально что-то умеют, они реально к чему-то стремятся, и общаться с такими людьми на протяжении 2 дней, ну, это огромное удовольствие. Микола, Станіслав та Антон зустрілися на хакатоні і вирішили об'єднати свої зусилля для створення власного стартапу. Хлопці зізнаються, що саме на подібних заходах, з такими ж однодумцями і в творчо робочій атмосфері, створювати власну справу і навчатись чомусь новому надзвичайно цікаво. Наш проект є цей розумна зупинка. Тобто ця розумна зупинка має в себе включати там інтернет, вона є автономна, вона працює від сонячних панелей. Там є багато, має бути сенсорних великих екранів, на яких можна там дивитись інформацію, там інформацію про прибуття відбуття транспорту. Тобто, ну, наприклад, можна там дивитись індикатор, наприклад, заряду сонячних панелей. Тобто все, що можна придумати, все, що є, наприклад, найсучасніше, оце все в нашій зупинці. Ми просто дуже хочемо, щоб в нашому місті був отакий, як у нас назва Smart Island Bus Stop і абревіатура SIBS. І, власне, Smart Island ми хочемо цей. Хочемо, щоб це був як такий технологічний острівок в межах міста, що от людина поки от сидить, чекає транспорт, щоб для неї оцей час не був втрачений. Ми взагалі, чесно кажучи, ми поєднали в цій нашій зупинці найкращі світові практики зупинкобудівництва, якщо вже на те пішло. Однак ми не зразу до цього прийшли, якщо чесно, бо по суті, ну, добре, що роблять хакатони, коли збираються люди, в яких є, от в кожної людини є якесь певне своє бачення, і тут вони всі зібралися разом. І оці бачення накладаються, і врешті-решт створюється якийсь такий дійсно новий продукт. Ми дуже довго це думали, а потім врешті-решт, ну, перший день, коли був, а там всього 2 дні було, то ми десь в 11 годині вечора лише, нарешті, от, я не пам'ятаю вже в кого з нас, але такі,
А може це все зробити на зупинці, щоб була така розумна зупинка і так далі. І ми такі, дійсно. Нам потрібно було подивитися, як воно буде все виглядати, які це розміри. І найголовніше це було, яка там стоїть камера. Тобто, де вона буде стояти. У нас не було якоїсь можливості, бо у нас на зупинках немає камер. Ми не розгубились, ми просто зі швабри і телефону за 5 хвилин зробили собі мунфорд і зробили емуляцію камери, як би вона виглядала і приблизно де вона має стояти, щоб все зчитувати. Бо вона має зчитувати номер маршрутки, саме там 9-12, і потім робити вибірку, щоб при масштабуванні цих зупинок можна було зробити розумну карту з розумним розкладом, щоб постійно можна було бачити, через скільки приблизно приїде маршрутка на зупинку. Наше рішення, воно має більше функціонал просто. Ми просто хотіли обійти просто цю систему з GPS-трекерами, бо на даний момент перевізники не хочуть взагалі щось взагалі встановлювати або якось покращувати функціонал свого автобусу, своєї техніки, покращити функціонал. І ми просто зрозуміли, що вести якісь переговори з перевізниками – це не є таким актуальним рішенням. І ми зрозуміли, що нам потрібно діяти, і спільними зусиллями розробили систему, яка обійшла систему GPS-трекерів. Майбутнє вітчизняної економіки саме за поколінням, яке вже народилось в незалежній Україні, яке хоче йти новим шляхом, яке не бачить перепони, має свою активну позицію. Майбутнє за людьми, які не ігнорують проблеми суспільства, в якому живуть, а пропонують свої варіанти їх вирішення. А головне, це ті люди, які хочуть жити краще саме в своїй країні і своїй державі. Моя думка взагалі полягає в тому, що стартапи реально зроблять наше життя більш комфортнішим, зробить більш... всі націлюються на даний момент зараз європейське життя. Я думаю, що наше життя стане більш проєвропейським.